Ми вікна на другому поверсі, оце забиті. Слава Богу, тільки вікна мародьори ще не винесли. А оце двері взривною волною вибило. Мародьори забрали їх. Наталя показує свою зруйновану квартиру. Каже, ніколи не забуде 16 квітня 2022 року, коли її будинок зазнав російських обстрілів. Нині, розповідає, винаймає квартиру з донькою та онукою. Я якби була в своїй кімнаті, то мене б уже не було. Там потолок зразу упав над моєю кроваттю, вікно вирвало, ці всі осколки. Все, що було, ми це зрібали, виносили. Ми спочатку виїхали до Львова, а потім через півроку вернулися, бо я не змогла там. Каже, її квартиру обстежувала комісія. На зустрічах з представниками міської влади почула про необхідність демонтажу будинку, аби отримати компенсацію. На неї згодна, однак ще розбирається з документами. Згоден на демонтаж і Сергій, однак також згоду ще не оформив. Спочатку ми в той день, як прильот був, подали в дію, потім нам ще сказали подати в міський реєстр. І зараз чекаємо, поки все розрішиться. Заступник міського голови Віталій Луков наголошує на необхідності надати всі документи якомога раніше, пояснює алгоритм дій. Якщо перший крок – це абсолютно всі жителі, тобто всі повинні дати дозвіл на демонтаж цих будинків. Наступний крок – це переглянути своє майно, реєстрацію свого майна в державних реєстрах. Це повинні зробити всі, хто хоче отримати компенсацію. Далі наступний крок – це перебування в реєстрах зруйнованого та пошкодженого майна. Тут ми надаємо допомогу, консультації, можна через СНАП це отримати. Зараз є громадські організації, які допомагають. Зареєструватися для цього людина має в дії. Опісля документи вивчає комісія від міської влади і приймає рішення щодо розміру компенсації. На даний час вартість компенсації залежить від вартості опосередкованої, вартості одного квадратного метра житла. На сьогодні це близько 21 тисячі гривень за один квадратний метр. Але ця вартість перераховується і переглядається державою щоквартально, і поступово вона зростає. Пояснює, чому важливо отримати згоди від усіх власників квартир на демонтаж будинку. Може бути так, що одна людина впливає на майбутнє там десятка сімей, і це теж неприпустимо, тому прийнято рішення таке в місті Миколаїв, де ми будемо використовувати правило мовчазної згоди. Тобто ми будемо повідомляти публічно, максимально публічно всіх людей про те, що в них є можливість відмовитись від демонтажу цього будинку. І якщо людина таку відмову не надала, то ми будемо розуміти, що вона погоджується. У разі такої відмови міська влада оскаржуватиме її через суд, мотивуючи це необхідністю задовольнити інтереси більшості. Станом на 29 вересня в Миколаєві не підлягають відновленню 12 будинків, розповідає Віталій Луков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.